Здравствуйте, шановні телеглядачі! Цього разу у полі зору програми «Влада таланту» видатні українські державотворці. Три гетьмани, три долі, три особистості – Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький та Петро Дорошенко. Кожен з них відкрив нові сторінки української історії, які ми сьогодні разом і погортаємо. Український шляхтич за походженням Петро Сагайдачний народився близько 1582 року в селі Кульчиці поблизу Самбора сучасної Львівської області. Майбутній політик закінчив Острозьку академію, а потім навчався у Львівській братській школі. Острозька школа була визнаним в Україні культурним та освітнім центром, де учням прищеплювалася повага до духовних цінностей свого народу. Деякі історики стверджують, що один з наймогутніших українських гетьманів навіть трохи побув домашнім учителем в родині одного судді. Наприкінці 16 століття Петро Конашевич вирушив на Січ і вже там здобув своє козацьке прізвище Сагайдачний за нерозлучність із Сагайдаком. Спочатку козаки обрали Сагайдачного обозним, далі він став кошовим отаманом, а потім Петра Конашевича Сагайдачного двічі обирали гетьманом. Військова політика Петра Сагайдачного особлива тим, що він не тільки захищався від зовнішнього ворога, а й сам організовував стратегічно важливі напади. Морські походи 1616-18 років принесли Сагайдачному світову славу. Козаки не тільки взяли Очаків, Перекоп, Кілію, Ізмаїла, Керман, а й звільнили величезну кількість полонених християн з жахливої турецько-татарської неволі. Цей час історики називають «добою героїчних походів». Удача морських походів не підводила Сагайдачного і на суші. Перемога в Хотинській війні 1621 року, яку козаки здобули, маючи набагато менше військо, продемонструвала козацьку звитягу та спроможність війська, організованого Сагайдачним, бути незалежним ні від кого. А Польщу і Україну було врятовано від турецького поневолення. Цю перемогу Петро Сагайдачний здобув ціною власного життя. Отруєна татарська стріла поцілила в нього під Степановцями 29 серпня 1621 року при Сутичці на самому початку Хотинської битви. З-під Хотина поранений Сагайдачний повернувся до Києва, і там після тяжкої хвороби серце хороброго воїна зупинилося у квітні 22-го року. Основу війська за Сагайдачного становила легка маневрена артилерія та добре навчена озброєна піхота. Тактика полягала у веденні засадних раптових боїв, у внесенні безладу до ворожих лав. Загони вишколених козаків нападали на в 10 разів чисельніші колони ворога. Сагайдачний не програв жодної битви. Петро Сагайдачний не просто політик та полководець свого часу. Він був дипломатом і, вибудовуючи стосунки України зі світом, дивився на роки вперед. До прикладу, він не йшов на відкриту війну з Реччю Посполитою, а дипломатично гнув свою лінію, зробив з козаків регулярну армію. За Сагайдачного також вималювалися географічні кордони України, а княжу аристократію змінила нова суспільна еліта – козацька старшина. Для того, щоб позбавити українців прав та свобод, Річ Посполита вела політику ополячення та примусового нав'язування католицизму. Ще одним з історичних кроків Петра Сагайдачного стало якраз повернення православ'я. Гетьман не визнавав Брестську унію 1596 року, а тому усіма правдами і неправдами заманив до України єрусалимського патріарха Феофана, який саме гостював в Московії. І той під захистом козацької шаблі в умовах абсолютної секретності вихрестив єпископів на всі православні кафедри України, Білорусії, Литви, а також на сан київського митрополита, ректора Київської братської школи Іова Борецького. Польський уряд намагався протидіяти цій ситуації, але на сторожі православ'я стало козацтво на чолі з Петром Сагайдачним. У 2011 році рішенням Архієрейського собору Української автокефальної православної церкви Петро Сагайдачний, великий покровитель православ'я, був канонізований в чині благовірний гетьман. Канонізація святого відбулася на його малій батьківщині Самбірській землі. Петро Сагайдачний поставив зброю не тільки на охорону релігії, а й на сторожі освіти. Він разом з усім 20-тисячним військом запорозьким вступив до створеного у 1615 році Київського братства.
При братстві була заснована школа, яка згодом розвинулась у Києво-Могилянську академію. За декілька днів до смерті Петро Сагайдачний в присутності київського митрополита Іова Борецького і нового запорозького гетьмана Оліфера Голуба склав заповіт, віддаючи своє майно на освітньо-наукові, релігійно-церковні і благодійні цілі. Зокрема, 1500 золотих він подарував київській, львівській і луцькій братським школам на науку і цвічення виховання діток українських і бакалаврів учених, за чим би наука тривати могла вічні часи. Смерть гетьмана так сколихнула Україну, що у тому ж 1622 році окремою книжкою було видано «Вірші на жалосний погріб заснова рицаря Петра Канашевича Сагайдачного». Автор цього панегірика-некролога – Касіян Сакович. У віршах Сакович возвеличує гетьмана та пророкує йому невмирущу славу. «Несмертельної слави, достойний гетьмане, твоя слава в мовчанню нікди не зостане, поки Дніпр з Дністром многорибній плинути будуть, поти дільності теж твої слинути. Не зайдеш в глибокої нікди запомніння, ані тя літа впустять в довгоє мовчіння». З постаттю Сагайдачного пов'язують також ось цю народну пісню. Ой, на горі та жінці жгуть, ой, на горі та жінці жгуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. А втім, існує думка, що мова йде не про гетьмана Сагайдачного, а про Григорія Сагайдачного, який у 1687 році підбурив козаків проти гетьмана Івана Мазепи. І на сьогодні поки що немає одностайної думки ні щодо часу створення пісні, ні щодо прототипів історичних козацьких очільників. Більш вірогідною є версія, що пісня була написана в 20-х роках 17-го століття після смерті Петра Конашевича Сагайдачного. Отже, цій пісні майже 400 років. Гетьман Сагайдачний не міняв жінку на тютюн та люльку, як співається у цій пісні. Він був одружений на Анастасії Повченській, мав сина Лукаша. Дружина й поховала гетьмана в Києві у 1622 році. Достовірно відомо, що наступний гетьман, про якого поговоримо, Богдан Хмельницький, народився у 1595 році. А от стосовно місця його народження у науковців є сумніви. Одні пов'язують рід Хмельницького з Київщиною, інші – з Литвою чи Мазовецькою землею, ще версії – Чигирин, Жовква, що на Галичині. Є також думка, що Хмельницький народився в Суботові, який його батько заснував, дослужившись до підстарости. Народження Хмельницького народ теж прикрасив загадкою. Існує народна легенда, за якою Богдана Хмельницького ще немовлям знайшли бездітні діти баба біля свого двору, і прийнявши дитину за божий дар, назвали його Богданом, від «Богом даний», а Хмельницький, тому що знайшли хлопчика в зарослях хмелю. Початкову освіту малий Богдан здобув спочатку в українській школі при церкві Різдва Христового у Жовкві, а потім, уже з Чигирина, батько направив його до Львова, в єзуїтську латинську школу. Хлопець навчався дуже добре, вивчив декілька мов і почав служити при дворі польського короля. Козацьку науку Богдан чудово освоїв ще змалечку, тож у 1620 році він разом з батьком взяв участь у битві з турками під Цецорою. Батько Хмельницького загинув у цій битві, а Богдан потрапив до турецького полону. Закутий у важкі ланцюги на галері разом з іншими невільниками, Богдан Хмельницький вивчив Чорне і Мармурове моря вздовж і впоперек. Турецькі порти і фортеці, розміщення гарнізонів Хмельницький знав як свої 5 пальців. Слава про шляхетного невільника, що володіє більшістю європейських мов, дійшла до командувача турецького флоту. Так Хмельницького звільнили з галери, і він став перекладачем, а потім його викупили з неволі. Існують дві версії його викупу. За однією його викупила мати, а за другою, що більше скидається на правду, козаки-побратими за підтримки гетьмана Петра Сагайдачного. Сагайдачний добре знав Богдана Хмельницького. Юнаком він брав участь у походах гетьмана, відзначився в них не лише зброєю, а й глибоким розумом та кмітливістю. Тож цілком логічно, що прибувши з неволі, Богдан Хмельницький направився на Січ і взяв участь у нараді козацької старшини, яку проводив
гетьман Сагайдачний. І саме молодому отаману Хмельницькому гетьман довірив вивести у море козацький флот під час Хотинської битви з турецьким військом. Згодом знання, отримані в неволі, ой як стали в нагоді Богдану Хмельницькому. Він повів козацький флот на ескадру під Очаковом. Козаки взяли штурмом фортецю на острові Березань і спалили Очаківську гавань. То була перша морська перемога молодого отамана. Перемога була і в Білгороді, і в Кілії. Далі була перемога над турками в плавнях Дунаю, а потім у вогні були ще Стамбул, Трапезунд і Синоп. Слава про морські походи Хмельницького облетіла всю Україну, і у 1646 році польський король Владислав IV пропонував Богдану Хмельницькому булаву морського гетьмана Речі Посполитої. Але у 1648 році Богдан Хмельницький, проголошений гетьманом українського козацтва, очолив визвольну війну українського народу проти польського поневолення. Протягом 6 виснажливих років козаки розгромили Річ Посполиту, а про Хмельницького заговорила вся Європа. Говорячи про Богдана Хмельницького, треба віддати належне не тільки його управлінським та військовим здібностям, а й його талантові господаря. Хутір Суботів, успадкований від батька, він перетворив на заможне процвітаюче господарство. Його опорою стала його дружина Ганна Сомківна. Хмельницький товаришував з братом цієї гарної, розумної, небідної дівчини. Так, у 1630 році одружився 35-літній Богдан. Подружжя мало п'ятеро, а деякі джерела стверджують, що й семеро дітей. Слабка від природи Ганна від такої нагрузки почала нездужати, так з Чигирина привезли дівчину-сироту. В історію ця жінка увійшла під декількома іменами – Гелена, Олена, Мотрона. Припускають, що її батьки були вихідцями з Польщі, тому її називали Ляшкою. Ця Ляшка була настільки вправною, миткою, гарною та звабливою, що Хмельницький почав проявляти до неї симпатію прямо на очах хворої дружини Ганни, яка незабаром і померла. Та на Гелену накинув оком не лише Хмельницький. Його сусід, чигиринський підстароста, жорстокий і жадібний шляхтич Данило Чаплинський теж вподобав цю красуню. Якось, скориставшись відсутністю Богдана, Чаплинський вчинив на хуторі справжній розбій. Під приводом виселення сотника з незаконно ним зайнятого Суботова він розгромив Богданове господарство, а Гелену викрав і спішно повінчався з нею у Чигирині. Розлючений Хмельницький, повернувшись додому і побачивши сплюндрований хутір, кинувся за правдою до конець польського. Від нього помчав аж до короля Владислава IV у Варшаву. Однак і там не знайшов управи на самочинства польського чиновника. Чаплинський продовжив переслідування Хмельницького. Одного разу, за його наказом, ледь не до смерті побили Богданового сина, а потім підкуплений жовнір під час походу ударив шаблею і самого Хмельницького, ще й звів наклеп на сотника перед конеспольським. Тоді колишнього господаря Суботова арештували, а звільненню посприяв не хто інший, як вже згадувана Гелена, тепер дружина Чаплинського. Ця особиста драма стала останньою краплею, і у грудні 1647 року Хмельницький з сином Тимошем поїхав на Запорозьку Січ. Так почалася національно-визвольна боротьба українського народу. Дехто необачно закидав Хмельницькому війну через жінку, але насправді це абсолютно безпідставні обвинувачення. Тому що на початку 17 століття все частішими стали козацько-селянські повстання проти свавілля польської шляхти над українським народом. Через рік він повернувся до Чигирина гетьманом, видатним полководцем, за плечима у якого розгром польських військ під Жовтими Годами, Корсунем, Зборовим, взяття Львова. У Суботові вже була впорядкована його садиба, яка й стала резиденцією гетьмана. У цей час козацька розвідка приводить до Хмельницького спійману Гелену. На початку 1649 року 54-літній гетьман вирішив одружитися з жінкою, яка перевернула його життя. Всього 3 роки панувала у гетьманських покоях розкішна Гелена. Вбрана у найдорожчі оксамитові сукні, вона набивала тютюном люльки знатним гостям, пригощала їх медом-горілкою. Часто державні справи і безперервні воєнні дії кликали Хмельницького до походу, і тоді Гелена у колі своїх прихильників як хотіла відводила душу. Старшинське оточення гетьмана з неприязню ставилося до Ляшки, часто нарікало на неї самому Богданові. Та він палко кохав звабливу жінку і не помічав того, що бачили всі, як Гелена розтринькує гроші і знається з підозрілими шляхтичами. У 1651 році Гелену повісили публічно. Це зробив син Хмельницького Тиміш. Чи було це за наказом батька, достеменно невідомо, але причиною стала крадіжка Геленою великої суми грошей.
Про Богдана Хмельницького тисячі книг писано і сотні пісень співано. Переважно в усіх цих творах Хмельницького ідеалізовано, возвеличено за лицарську звитягу. Дуже оригінально підійшла до постаті Богдана Хмельницького поетеса Ліна Костенко. У своєму історичному віршованому романі «Берестечко» вона художньо осмислює не тільки трагізм визвольної війни українського народу, а й зосереджує свою увагу на людських почуттях і переживаннях Богдана Хмельницького. Свій роман вона починає ліричним зверненням гетьмана до народу. «Оце і все! Цягалиш над містечком! Народе вільний, аж тепер ти віл. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивіл. Я вже не я, мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булави. Куди умерти? З пекла та й до пекла? Гармат нема, пропали корогви. Дев'ятосил, знемігся я потрошку. І рже мій кінь у дикій лободі. Немає війська, всі у розпорошку, один в біді, один як на воді. Оце тобі супряга з бусурманом, хіба я гетьман, всипище глупот, так дався оморочити оманом». У цих болючих словах руїна не тільки козацької держави, а й руїна душі самого героя. Але навіть невдача під Берестечком не зупинила Богдана Хмельницького. Зміна військово-політичних умов призвела до необхідності шукати нового союзника. Грабіжницька політика кримських ханів та пасивність Туреччини з одного боку, непримиренність Речі Посполитої щодо української держави з другого, примусили Хмельницького укласти 8 січня 1654 року на Раді в Переяславі військово-політичний союз з Московським царством. А у 56-му році російський цар зрадив Переяславські домовленості, підписавши у Вільно мирний договір між Московією та Польщею. У цих умовах Хмельницький вирішив заручитися підтримкою Трансильванії та Швеції. Одночасно він почав активно налагоджувати дипломатичні відносини зі шведським королем Карлом X Густавом, з Молдовою, Валахією, Австрією, Бранденбургом. Налагодив і підтримував дипломатичні стосунки з багатьма країнами Європи, які визнавали Україну як потужну державу. Останні роки свого бурхливого життя Богдан Хмельницький провів зі своєю третьою, наймудрішою дружиною Ганною Золотаренко. Ця жінка була сестрою відомих козацьких полковників Івана та Василя Золотаренків. Вона й сама овдовіла. Її чоловік, відважний ватажок Пилип, загинув у боях з ворогами. Висока, статна, красива, 34-річна Ганна вирізнялася стриманим, але владним характером. При ній у гетьманському дворі запанували злагода й спокій. Раптова смерть Богдана Хмельницького зупинила його грандіозну діяльність, спрямовану на об'єднання всіх українських земель і зміцнення суверенітету української держави. У 1657 році Хмельницький тяжко захворів. Перед його смертю на козацькій раді в Чигирині козаки обрали його наступником неповнолітнього сина Юрія. Помер Хмельницький 6 серпня 1657 року у своїй резиденції в Чигирині та був похований в Суботові у збудованій ним Іллінській церкві. Але після поховання тіло гетьмана зникло. Де саме воно знаходиться зараз – невідомо. За однією версією, руський воєвода Стефан Чернецький 1664 року напав на Суботів, викопав домовину з тілом гетьмана, спалив і попіл вистрелив з гармати. За іншою, тіло Богдана було перепаховано його старим другом Лавріном Капустою. Щоб не допустити нової наруги над його тілом, нове місце поховання знало дуже обмежене коло осіб, які в ході війн загинули. Вчені припускають, що ймовірним місцем перепоховання праху Хмельницького може бути Семидубова гора у селі Івківці, що неподалік Суботова. Доказів підтвердження обох версій поки що немає. Третій український гетьман, якого згадуємо сьогодні – Петро Дорошенко. Народився Петро Дорошенко у 1627 році у місті Чигирині. Походив із старого козацького роду і був онуком гетьмана Михайла Дорошенка, соратника Петра Сагайдачного. Тож у жилах Петра Дорошенка текла героїчна кров. Він здобув гарну освіту, володів латинською і польською мовами, був освіченим та активним юнаком.
Коли в 1648 році спалахнула визвольна війна українського народу проти іноземного поневолення за незалежність і створення національної держави, 20-річний юнак поповнив лави повстанської армії. І вже трохи пізніше, у неповних 30 років, він став полковником Прилуцького полку, потім Черкаського і Чигиринського полків у війську Богдана Хмельницького. Виконував важливі його доручення, вів переговори з польським і шведським урядом. У 1665 році правобережні полковники обрали Дорошенка тимчасовим гетьманом правобережної України, а на початку січня 1666 року Козацька рада у Чигирині підтвердила вибір старшини. Петро Дорошенко усвідомлював, що об'єднання української держави під однією булавою є обов'язковою умовою незалежності. Він став гетьманом у той складний період, коли над Україною згустилися чорні хмари. Московія і Польща поладнали між собою, що було вкрай невигідно для України. Туреччина не змогла надати допомоги через власні внутрішні проблеми, а Запорізька Січ під проводом Івана Фірка здійснювала періодичні напади на Крим. Дорошенко при підтримці старшин створив постійне 20-тисячне військо з найманих частин, так званих серденят, які відзначалися хоробрістю в бою і особистою відданістю гетьманові. Для зміцнення фінансової системи гетьманщини Дорошенко встановив на українському кордоні нову митну лінію і почав карбувати власну монету. Проводячи політику колонізації незалежних земель, Дорошенко на степовому пограниччі утворив новий торговецький полк. Часто скликав козацькі ради, де вислуховував думку рядових козаків. Після підписання між Московською державою та Польщею Андрусівського перемир'я 1667 року, умови якого повністю нехтували державні інтереси України, Дорошенко вирішив укласти союз з Кримським ханством і перейти під політичний протекторат Туреччини. Уже у 67-му році об'єднане українсько-турецьке військо, розпочавши воєнні дії в Галичині, змусило польський уряд вигнати широку автономію правобережної України і встановити українсько-польський кордон по річці Горинь. Пізніше Дорошенкові вдалося перейти і на лівий берег. Проте гетьманування Дорошенка на лівобережній Україні тривало недовго. Дорошенко, призначивши наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного, був змушений повернутися на правобережжя. Існує ще версія, згідно з якою Дорошенко повернувся на правобережжя зовсім не з політичних міркувань, а через подружню зраду. Справа в тому, що Петро Дорошенко, як і його попередник Хмельницький, теж не був однолюбом. Історикам відомо про три його шлюби та щонайменше чотирьох дітей. Першою дружиною стала Ганна Половець, а її сестра, до слова, була дружиною Івана Мазепи. Подружжям Ганна та Петро Дорошенки були недовго, ймовірно, один рік. Але Ганна встигла подарувати Петрові доньку Любов. Варто відзначити, що Дорошенко мав амбіції на входження в родину Хмельницького. Тому другою дружиною новопризначеного гетьмана правобережної України у 1665 році стала Єфросинія Яненко-Хмельницька, двоюрідна онучка Богдана Хмельницького. Дівчина кохала іншого, але родини Дорошенків та Яненків дотисли цей шлюб за розрахунком. У гетьманській столиці Єфросинія, або як її звали Пріся, вела доволі розбещений спосіб життя, зловживаючи пияцтвом та позашлюбними пригодами. Але Петро дуже кохав свою молоду жінку та пробачав їй усе. Проте саме ця слабкість, можливо, і привела його врешті-решт до фатальної помилки, яка не дозволила йому остаточно святкувати перемогу над східним ворогом Московією. Опинившись в дуже складному становищі, Петро Дорошенко у вересні 1669 року уклав угоду з Туреччиною. Політичний задум Дорошенка передбачав велику автономію для України. Але, як показали наступні події, турецький уряд далеко не всі їх задовольнив, а ті, що схвалив, часто порушував. Це було не виною українського гетьмана, а трагедія його як політичного і державного діяча козацької України. Ситуація на правобережжі була дуже складною. Влітку 1675 року становище Петра Дорошенка в політичному плані стало безнадійним. Потік переселення біженців на лівий берег не припинявся. Поставлений у безвихідь Петро Дорошенко у 1676 році зрікся гетьманства. У 1677-му надійшло розпорядження з Москви, що Дорошенко має прибути до Росії. Згодом він з сім'єю був поселений недалеко від Москви, у селі Ярополчому. Петро Дорошенко звертався в листах до Івана Самойловича з проханням переселити його на батьківщину. Проте все безнадійно, адже це не входило в плани російського уряду. Вони боялися, що на політичному небосхилі може знову зійти вже могутніша зірка Петра Дорошенка.
Після вимушеного переїзду до Московії Дорошенко остаточно воз'єднався на чужині зі своєю невірною дружиною Пріською. Спочатку у Москві, а потім в російському місті В'ятка, воєводою якого Петра було призначено у 1679 році, та у підмосковному Ярополчому вони й жили, аж до смерті Єфросинії, десь у 1684 році. Третьою і останньою дружиною Дорошенка стала російська стовбова дворянка Агафія Єропкіна. У другому шлюбі, вірогідно після смерті першої дружини Люби, в сім'ї Дорошенка народилося троє дітей. До слова, Наталя Гончарова, дружина Олександра Пушкіна, є правнучкою Петра Дорошенка. Подружнє життя Агафії та Петра почалося у 1684 році і проходило переважно в Ярополчому. Там Дорошенко і помер у 98 році. Діячі, про яких ми сьогодні говорили, мали нелегкі долі, адже на їхніх плечах лежав тягар відповідальності перед цілою нацією. Але не дивлячись ні на що, Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький та Петро Дорошенко були гідними синами своєї батьківщини і робили все можливе, щоб Україна була могутньою європейською державою. З вами була програма «Влада таланту». Вчіть свою історію!